ввечері виявили 6 випадків нових позитивних з ПЛР, і сьогодні прийшов 7-й випадок. Тобто у нас по місту всього 22 випадки, з них 14 одужало, один позитивний чекає негативного результату, і оце нових 7 випадків. З них 3 чоловіка з однієї сім'ї, інші по одному чоловіку. Всі люди в самоізоляції, стан задовільний більш-менш, тобто не швидка не виїжджала, ніхто. От вони в нормальному стані. Вони навіть самі не думали, що в них позитивний результат. Ну, хворіли, звісно, були ОРЗ, але що в них позитивний буде результат, не очікували. І також серед них є ще контактних 14 осіб. Ну, всього, по всім осередкам. А чи є серед захворілих медпрацівники? Медпрацівників немає. Задіяний дитсадок 23-й. Там персонал захворів. Діти немає позитивних.